Нині основна їх робота – ліквідація наслідків ворожих обстрілів в прифронтових населених пунктах. А от рік тому вони працювали чи не впритул до лінії зіткнення. Начальник пожежної частини селища Степногірськ Запорізької області Андрій Баранов розповідає, на початку Великої війни займалися евакуацією цивільних з тимчасово окупованих територій. Так як село Кам'янське – це наш район виїзду, ми знаємо там всі проїзди. І коли був взірваний міст на трасі Харків-Сімферополь, то дорога була неможливо там було проїхати. І ми її, скажімо так, пристосували під евакуацію вже цивільного населення. Під час роботи на так званій «дорозі життя», через яку евакуювали людей, чи не щодня потрапляли під ворожі обстріли, згадує командир відділення пожежної частини Роман Пономарьов. Ми попадали не тільки під танчі, ми попадали і під самоліти, і під міномети. Ми бачили там все. Але ж на той час, коли ти тягнеш машину або автобус з людьми, ти ж не будеш бросати. Ти знаєш, що тобі треба перетягнути, бо ззаді стоїть ще колона. Там 20-30 машин. Вони в той час можуть сховатися кудись, а ти їдеш, ти розумієш, ти зупинишся, ти мішень. Торік у грудні військові РФ перекрили виїзд з Васильівки для цивільного населення, говорить Андрій Баранов. Втім, каже, роботи в рятувальників не поменшало. Більше після обстрілів, саме зараз засушливий період, є велика кількість рослинності. Так як цивільне населення виїхало, вже менше ухожені території і більше пожеж виникає саме на відкритій місцевості або якісь приватні будинки після обстрілів. Особливості різних боєприпасів рятувальники вивчали безпосередньо на практиці, коли виїжджали на виклики після ворожих обстрілів, розповідає Андрій Баранов. Вимагав від особового складу знайти хоча б якісь уламки для того, щоб провести ідентифікацію саме цих боєприпасів і розуміти, яка дальність їх, як далеко від нас знаходиться російська армія, з чого вони б'ють, яка інтенсивність бою буде. Неодноразово доводилося гасити пожежі після обстрілів і Роману Пономарьову. Тяжко. Ви погляньте, скільки у нас домівок тут зруйновано. В Кам'янському, у моїй жінки там родичі, яких я вивозив, там 90% хат нема, все побито. І я бачив, як люди там наживали все це, як навіть дідусь-бабуся моєї жінки, дід пережив одну війну і попав на другу війну. Це дуже тяжко. А його хати вже нема. Сам виїжджав на цю хату 3 рази. Сам тушив її. Допомагали рятувальники із облаштуванням укриттів цивільному населенню. Таке зробили і для себе глибиною близько 6 метрів, розповідає Роман Пономарьов. Це було під воду. Резервуар кадати. Ми його обнаружили тут, коли наводили порядки. Під час повномасштабного вторгнення було прийнято рішення перероблювати його під бомбосховище. Все зробили ми. Цей спуск копали, проривали, вилажували. В укритті є інтернет та засоби зв'язку, аби під час відключення світла оперативно реагувати на виклики, каже Роман Пономарьов. Тут в будь-яку хвилину у нас може бути обстріл. Зараз тихо, через секунду прилетіло. Все. Та попри втому та небезпеку, не втрачають оптимізму. Рятувальник Володимир Бабиченко показує картину, яку намалювала його дружина. Каже, цей бойовий кіт підіймає настрій всьому пожежному підрозділу. В Степногірську після обстрілу був у нас один виїзд, де ми врятували маленьке кишеня. І є фотографія, і з цієї фотографії потім жінка намалювала картину. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.